Три хвилі масованої атаки, Микола, попереджають нас в офісі президента, готує Путін до 24 лютого, такі собі від москолоти салюти. Як думаєш, чи дійсно можуть вони бути застосовані, чи не набридло йому, і чи використає він все-таки цю дату як символізм? Бо, в принципі, ну там на 9 травня ми чекали, але якихось особливих провокацій не побачили. Чи чекати тут оцих поганих подарунків? Дивіться, ми в будь-якому випадку готуємося до найгіршого, і всі наші глядачі повинні розуміти, що може бути все. Може бути сухопутна атака, ракетна атака, може бути дуже багато всього, і диверсії, і взриви, і багато-багато чого. От я думаю, що треба готуватися до цього, треба розуміти, що все може бути. Зрозуміло, що надіємося на краще, що цього не буде, що пронесе, обійдемося, ну, може таки. Але це план, да? От я думаю, що Україні зараз дуже важливо зрозуміти ту річ, що Путін все рівно буде атакувати. Він не заспокоївся. Макрон Шольцом не дали стільки зброї, щоб ми його тут знищили. Тому зараз дійсно треба готуватися до всього. Так, за рік у нас досвіду більше стало, і терпіння, нервів менше стало, да, здоров'я менше стало, але досвіду у нас стало більше, тому, скажімо так, будь-які сценарії ми прораховуємо і будемо на них відповідати. І точно не дамо Путіну нас ні залякати, ні знищити, ні завоювати. Але, тим не менше, поки що сказати, що у нас буде комфортний лютий чи комфортний березень, поки що точно не доводиться. А Микола, українські військові не фіксують ударних угрупувань росіян поблизу кордону Сумської області. А чому я про це зараз говорю? Тому що раніше в день з'являлася інформація у The Times із посиланням на українського лейтенанта Андрія Гулакова про те, що буцімто по той бік кордону з Сумами зосереджено 10 тисяч російських військових, і це найбільша концентрація, яка там колись була. Потім, бач, цю інформацію заперечують у Сумській ОВА. Це що? Це такі психологічні теж прийомчики вже йдуть в хід, щоб і мешканці прикордонних областей не почувалися в безпеці, чи там загрозу теж не можна відкидати? Ну, поки що жодна область у нас не почувається в безпеці. Ми всі під ударом, незалежно в якій області знаходимося, чи в прекрасній Одесі, чи в не менш прекрасному Львові, Ужгороді, Тернополі, Харкові чи Сумах. Да, годі говорити про Чернігів, Луцьк, Рівне чи Київ. От, всі області сьогодні під ударом, і, скажімо так, ми всі як єдина потужна нація, але загроза в нас одна – це путінська Росія. І загрожують нам не на кордонах, а загрожують нашій незалежності, нашому побуту, нашій культурі, нашій самобутності, нашій незалежності. Ось це ті погрози, які несе Путін. Я вам скажу, що вони качають, вони намагаються цим грати. От, Сумська область дійсно може бути під ударом. Це не виключається. Так само, як і Донецька, і Лиман, і Попасна, і багато іншого. Дивіться, далі треба розуміти, що навіть якщо піде точково на якісь окремо взяті регіони, то нарешті все рівно полетять ракети. Тобто це все рівно такий сценарій, що треба йти в шелтер, треба донатити, треба допомагати, треба бути готовим до будь-якого сценарію. Але для нас надзвичайно важливо, щоб вся країна була разом, щоб ми так само, як минулого року, не менш хоробро зустрічали ворога, в незалежності, в якій формі він піде, як він піде. Да, він же ж теж, ворог помиляється, дивіться, вже третя стратегія, то захватити швидко бліцкригом, третя, четверта, то масовані атаки по всій країні військами, да, наступали там сотнями тисяч, то потім закидати ракетами, щоб ми замерзли, то потім закидати нас зеками і захватити Бахмут, то там ще. Тобто вже четверта стратегія походу війни міняється, нічого вони так і не придумали. І нічого вони так і не зробили. Тому є вірогідність, що вони будуть намагатися змінити тактику, атакувати. От, бо повторні наступання на граблі ще більше будуть Путіна робити дурним в очах Сі Цзіньпіна, Байдена і Нарендри Моді, типу якраз таки тих країн, ну і давайте чесно, і Шольца з Лепеном, чи з цим, з Макроном. От, і це демонстрація того, що все-таки їм доведеться в якийсь момент сказати, да, ми не змогли захватити Україну. І світ скаже, тоді все, геть, повертайте всі території, платіть репарації, на цьому ваша війна закінчилась. Те, що сказав Сі Цзіньпін у Financial Times, в інсайдерській статті, що Росія по виходу з війни буде вважатися маргінальною державою. Росіяни – це маргінали Європи, вони нічого не змогли. Україна відповіла, і те, що повторюсь, сказала Нуланд, Україна має право стріляти по військових базах, Україна це буде робити, Україна буде. Я б навіть сказав ще теж, крім того, що Росія готує сюрпризи, Україна теж готує сюрпризи.
І от Росія побачить, які сюрпризи ми підготували. Тому насправді тут ще хто кого здивує, скажімо так. Україна молода офіцерська держава, яка на полі бою здобула свій досвід. От, як Путін бачив день свого народження, горіло і палало дуже прекрасно, аналогічна історія може повторитися. Але де і як, це теж сюрприз має залишатись сюрпризом. Так, 100%. Від того він буде ще більш приємнішим, але для них приємнішим в лапках. Микола, а до речі, таке ще питання, як ти думаєш, що нам ще потрібно, крім західного озброєння? Ну, дуже багато вони людей кидають. Я ось сьогодні слухала Михайла Макарука з «Інформнапалма» і військовослужбовця Збройних сил. Ну, знаєш, направду він каже, що втомилися і наші військові, які вже є більше року без ротацій, і говорить про те, що треба підтягувати і резерви теж, тому що їх багато, а нас не так багато. Чи дійсно треба активізувати і нам якісь, можливо, мобілізаційні процеси, допомогти, аби люди теж відпочили, ті військові? Чи тут ми допрацьовуємо? Та ми допрацьовуємо сюди. Типу, Україна ж не зупинялася, ми не були на паузі, ми там не сиділи, типу, о, літо, поїхали на море. Да? Типу, Україна працює 24/7. Чи ті партнери, які нам обіцяють, чи вони вправно все привозять? Ось це питання. А Україна робить все можливе, навіть більше, заради того, щоб якраз таки максимально заряджати наших військових. І, ну, знову ж таки, навіть нововведення, да, там, останнього місяця, боротьба з корупцією. Ну, це ж теж наша історія. Да, вона пішла з громадянського суспільства, вона пішла від Юрія Ніколова, від журналістів, від активістів. Але це ж теж посилення. Да, в якийсь момент ми зрозуміли, що більше не дадуть грошей. Так давайте ефективніше використовувати те, що є, щоб не якісь там два тупорилих казнокради, типу, набивали свої кишені, а щоб це якраз таки було солдатами для солдатів, які нас захищають, наше життя захищають. Ну, тому Україна максимально намагається посилюватися, Україна максимально намагається робити все можливе, щоб бути в максимально сильній, позитивній військовій формі. Ось це наше завдання. Все, що решта, типу, якщо десь можемо ще посилитись, посилюємося, зрозуміло, що від цього залежить наше життя і чи будемо ми існувати завтра. От. Але те, що Україна точно на ходу і Україна робить, це правда. І це дуже добре. І вже останнє питання, буквально 2-3 хвилини нас лишається. Микола, згадав ти про корупційні скандали, не оминули вони і Міністерство оборони України, але тим не менше Резніков залишається на посаді, каже Володимир Зеленський, це затвердив, попросив його залишитися на посаді. Ну, в мене таке питання, як ти думаєш, хто зараз горює від того, що відставка Резнікова провалилася, кому це було вигідно і чи можемо ми сказати, що в цій історії поставлено вже крапку? А не три. Я думаю, що три крапки. Я не вірю поки що. Десь в мене немає однозначної думки, я для себе не відповів, крав Резніков чи не крав. Мені здається, що він бачив, що крадуть, але сам там, можливо, не ліз, або ліз, но небагато. Да? От, але точно він знає, кому відправляли наверх. Але якщо він нам з вами не каже, громадянам України, кому наверх ішло, значить він це покриває. А я не знаю, що гірше, красти чи покривати. Все. Друга річ, ну це типу, чому, типу, якщо там його відставка, це супер погано. Я не впевнений. Да. Якщо зловили людину, під носом в якої виносили мільярдами, і коли хлопцям, ну, там в три порції не досипали, да, типу, ну чи до кінця це нормально. Останній Рамштайн не найкращий. Теж, крім хусточки, ми там нічого особливого не побачили. Да, не все говорить, да, не все це, але він не найкращий. Далі, коли ми говоримо про Резнікова. Да, офіс хотів там поставити якогось там свого генерала, типу, знову ж таки, якого, можливо, він його і поставив, да, типу, тільки першим чи там першим замміністром, Павлюка, та, буде, через нього і буде управляти. Я не знаю, типу. Я знаю, що зараз не назначають поки що ні Дейнегу, ні Шевченка, це суперкадри, це дійсно, типу, те, що могло б врятувати і від скандалу, і від поганої ситуації всередині, але поки що я не бачу офіційних наказів на сайті президента, можливо, я щось пропустив, але станом на вчора і на сьогодні, ну, от я цю історію моніторю, поки що я призначення не бачу. Хоча це суперпорядні, професійні, толкові, дуже достойні люди, але поки що їх там немає. Да? Ну, от, і це теж треба розуміти. Ну, от, тому, скажімо так, міністерство все рівно далі треба моніторити, все рівно треба за ним слідкувати, ну і найгірше із цієї історії, що росіянам закуповує Ашан, а ми купляємо через якісь прокладки фірми. Тобто росіяни, корумповані окупанти, фашисти, але вони купують західних мереж.
А ми тикаємося, значить, з якимось там зятям Тимошенка, да, який там ще журналістам погрожує, розказує, що він, значить, святий і преподобний, що це не його фірма, що він вже двічі її продав, і начебто немає відношення. Береш шісток з цієї фірми, питаєш, а вони кажуть, та ні, зять Тимошенко, це ж Юля його сюди затащила, розумієте? От є такі історії, і нічого з цим не поробиш. З одної сторони, а можливо навпаки, взяти і, що називається, каляним железом, вигнати звідти нахер, типу, і щоб цим все завершилось, розумієте? Тому все в наших руках, треба працювати, не здаватися, точно не пригнічуватися, йти вперед і робити все можливе, щоб Україна виграла. І на полі бою, і політично, і дипломатично, і щоб Москва гріла білим пламенем. От, а Мюнхенська конференція згадувалася і 2007, і 2022, і як фінал путінського режиму. А що в 2024-му, Микола, вже взагалі про Путіна ніхто і не згадав.